Поки Ілон Маск запускає із Землі на Марс космічні кораблі, в іншому кінці світу, в Україні, а конкретно на величкому мальовничому місті під назвою Мукачево, латають ями. Латають з року в рік, щовесни та щоосені. Чому так? Ми теж задаємося цим питанням. Сучасні технології, якими ремонтують дороги в інших містах, областях України, для Мукачева щось надприродне. Стоп, ми сказали, що латають, помилилися. Позрізали частини асфальту, засипали гравієм і залишили для екстриму місцевим водіям. Аби поїздка не видалася нудною, а була насиченою, цікавою, збагаченою карколомними перешкодами. Так не можна залишати, якщо хтось це розрив має за собою це зробити. Машини всі притормажують і, ну, недобре. Не має так бути. Місто в нас хороше, все, але деякі є випадки, ну, які не красять його. Найбільше задоволені якістю дорожніх робіт водії. Кажуть, доводиться їздити по залишених ремонтниками ямах, від чого розбивається автівка. Кожного разу сподіваються, ями залатали. Але ні, і так уже кілька тижнів. Треба робити комплексний ремонт, так як в цьому світі робиться, бо, ну, що таку ямку зробити? Так, ну, наскільки я знаю, щоб полотно було в хорошому стані, треба міняти там раз у 4 роки. Образно, як резину на машині треба міняти так само. І оновлювати дорожнє полотно. Зауважують на необхідності капітального ремонту й інші жителі Мукачева. Спочатку для Європи треба дороги, щоб були, а потім нехай роблять всякі басейни і інше. Ну, погано, звичайно, що ямку ремонт треба повністю зробити. Ну, і щоб з великим вантажем не їздили машини, то треба контролювати, я думаю. Транспорту багато, їздять люди на це, як говориться. Деньги тратять і все. Поэтому желательно, щоб була дорога. Та чи не найбільший біль для водіїв – ось цей відрізок дороги. Сумнозвісний перетин вулиць Шевченка та Берегівської об'їзної у Мукачеві. Автівки тут щоразу чіпляють дно, а самі водії без перебільшення ризикують власним життям. Цей виїзд вважають одним з найнебезпечніших в усьому Мукачеві. Мало того, що ділянка дороги тут повністю знищена, та ще й через відсутність дорожнього оглядового дзеркала водіям кожного разу доводиться вгадувати, чи не вилетить на них із-за повороту інший автомобіль. Будьмо відверті, будь-який ремонт, навіть ямковий, це вже добре. А значить, міська влада реагує на проблеми дорожньої інфраструктури Мукачева. Але є така народна мудрість – скупий платить двічі. Мабуть, цей крилатий вираз до вподоби комусь із команди Андрія Балоги. Тому ж і ремонтують дороги у місті по кілька разів на рік, замість того, аби зробити один раз на совість.